розробку даних у сфері навчання. Аналіз та обробка даних є дуже актуальною темою, тому що вона потрібна не тільки у комп'ютерній сфері, але й економістам, фізикам, біологам, хімікам. Тому потрібно, щоб студенти не тільки знали теорію свою, але ще й вміли користуватися програмним забезпеченням, як для яких вони будуть далі працювати. Тому дуже важливо, щоб в навчальних закладах були якісь предмети, де учні будуть вивчати, як правильно користуватися, які програми і методи. Але не кожен учбовий заклад може собі дозволити зараз встановити дорогі програмне забезпечення, тому вільне програмне забезпечення є дуже гарним вихідом, тому що можна його встановити не тільки в університеті, але й кожен студент може його встановити вдома без усяких переконів. Я вам трохи розповім про деякі програми, які коли своєму самі в університеті, може, хто ще про них не знає. Ну, коли розмовляти про вільне забезпечення, то не можна не сказати про OpenOffice, тому що він вже дуже сильно відвоював позицію Microsoft, і ним користуються вже багато учбових закладів. Щодо нашого університету, ну, окрім текстових документів, дуже часто використовується кальк, це електронні таблиці. Наприклад, на таких предметах, як математична статистика, теорія ймовірностей, математична оптимізація, от, наприклад, по малюнку, це виконання алгоритмів задання по оцінці консистентності розподілу. Тобто тут є функції розподілів, є варіант зробити їх програму. То ця програма є дуже зрозумілою для кожного користувача, але ну, якщо вам потрібно щось більш важке, то можна буде використати якусь іншу програму, про яку розповім далі. JunoOctave є вже більш складною програмою. Це є вільним аналогом, можна сказати, пакету MATLAB, і він є сумісним з кодом, який ми пишемо в MATLAB. Він пропонує багато функціональності по роботі з матрицями, з однолінійними та нелінійними рівняннями, з комплексними числами. І от, наприклад, на малюнку це знаходження машинного нуля, і для побудови графіків використовується програма GNU-Plot, про яку я вам далі розповім. GNU-Plot – це теж вільна кастомна програма, за допомогою яких можна малювати графіки різної важкості. На малюнку зліва – це, мабуть, такий найпростіший, що може виглядати ця програма, і ось на малюнку ще справа вже видно, що на багато більшої важкості можна зробити малюнки. Ця програма підтримує можливість використання скриптів, також можливо завантажувати набір даних прямо з якогось текстового файлу, і є багато функціоналістів з математичними формулами і різними варіантами представлення малюнків. Ще один пакет root, він, мабуть, є найважчим з усіх, про що я буду розказувати. Він був розроблений у дослідницькому центрі CERN, і в нього є багато функціональність. Він пропонує роботу з розподіленими обчисленнями, аналіз даних, побудову графіків, матричну алгебру та все інше. В такому вигляді можна побудувати теж просту гістограму. Пакет є дуже об'ємним, але ті учні, що вшили C++, для них це буде не дуже важко, тому що там використовується така мова, ну, тільки з використанням інших бібліотек. І щоб розповісти про обробку даних з різних боків, я хотіла ще розказати про моє ДБ. Це
ЦСКБД, яка подібна до MySQL, основною метою якої є створення повносамісної з MySQL бази даних, яка при цьому буде мати значну кількість покращень і буде вільною з відкритим кодом, і щоб кожен мог її змінювати чи щось таке. Приклад на сайті показано приклад запросів, які можна зробити. Ну, він повністю такий самий, як від MySQL, але він вільний, тому це дуже великий плюс. Тому вільне програмне забезпечення є в нього багато переваг для навчання. Вільне програмне забезпечення дозволяє робити багато різних операцій з даними, не потребує фінансових витрат, і його можна встановити кожен і в університеті, і в себе вдома. Тому вона дуже підходить для навчання. Запитання. Для решения каких задач используется Octave? Octave, так. Ну, для работы с матрицами, например. А как вы решаете проблему быстродействия в Octave при больших матрицах? Ну, в навчании обсяги такие, что ну, нема никаких проблем при решении. Більше оперативну базу. Там все не так просто, там это не поможет реально. Он реально работает, у него главный недостаток его быстродействия. Ну, ветки. Можно мое питание? А за какой факультет? Комп'ютерних наук. Комп'ютерних наук, бо то, як ви не сказали. Я тоді доповню питання. Ви студент, аспірант? Я студентка факультету комп'ютерних наук Каразина. Ще раз я не чую. Студентка факультету? Студент. Факультету комп'ютерних наук. Так. Бо то, ви мене так не дуже зрозуміли. Ви, наприклад, той інструмент RUT, це дуже специфічний, який використовується в аналізі тих от досліджень елементарних частин. Ну так, ну треба було якось з усіх сторін. А, ясно. Це ви як зі сторони комп'ютеру? Так. У мене не запитання, а на які зауваження. GNU вимовляється як GNU, а не GNU на сайті написано. Ні. Це теж схоже на математику. Це ж вичі на математику, максимум. Це символьні обчислення. На метод. Сайлаб, от я хотів. Сайлаб, це не фігурує. Ну там ще більша проблема з вашими матрицями. Він взагалі рішується. Ну, я тоді вже і своїх 5 копійок. Є така шикарна система GNU-R. Це є де-факто повний тепер стандарт, розумієте, статистичних обчислення. GNU-R користується, пардон, навіть гуманітарії останні, в розробках психологічних. Зараз де-факто всі дослідження йдуть через нього. Я кажу, приділіть увагу GNU-R, і воно вам вернеться. Thank you.